38-ма окрема бригада морської піхоти України була сформована у 2023 році, вже під час конфлікту на Донбасі. Це свідчить про готовність та вирішучість України відстоювати свою територіальну цілісність навіть у найскладніших умовах. У липні 2023 року морпіхи 38-ї бригади виявили високий рівень бойової майстерності, знищивши російський ударний гелікоптер К-52. Це свідчить про їхню високу професійну підготовку та відвагу на полі бою. У серпні 2023 року 38-ма бригада разом з іншими підрозділами морської піхоти взяла участь у визволенні міста Урожайне. Це свідчить про активну роль морської піхоти в операціях зі звільнення територій від окупаційних сил. Вручення бойового прапора. У грудні 2023 року президент України особисто вручив 38-й бригаді бойовий прапор. Це символічний акт, який підкреслює важливість та героїзм бригади в захисті країни. Основними завданнями 38-ї бригади морської піхоти є проведення морських та повітряно-морських десантних операцій, ведення наступального бою на морському узбережжі, а також оборона важливих берегових об'єктів та ділянок узбережжя. Ці завдання визначають важливу роль бригади у забезпеченні безпеки та оборони України. Слава морській піхоті! Слава Україні!